Привет, Киев!
Сьогодні, я думаю, в цьому залі, чи в цьому залі, це стадіон, там десь, в цих трибунах, там сидять дуже багато людей, які дуже багато нам допомогли. Колись, в 90-х роках, прийнято було допомагати просто так. Може ви це не повірите, але це правда. Просто люди брали через те, що їм подобалося, те, що ви граєш, або просто через те, що ви хороші. Чому в нас розповідають, що твої мені також можна подяти. Подякуйте всім тим, хто підтримав уроки Анекса на самому початку. До того, що ми з вами дякую тобі за те, що